Батько ваш його бив? Бандеру? Піднігки, голки на нозі і на руках. Все, запихав. Я готую себе до великої боротьби. Серце Бандери в моєму серці. Бандерів дійсно буде знати цілий світ. Путін, увага, не впадьте з крісел, спадкоємець ОУН-УПА, який намагається нав'язати руський мір. Як ви сприйняли заяву прем'єра Польщі несподівану, а можливо очікувану, попри наші зараз нові стосунки з Польщею, під час річниці Волинської трагедії все-таки вилізло знову про те, що Бандера злочинець, а Путін виявляється ідейний спадкоємець ОУН-УПА. Як слабкість. Сподіваюся, що цієї окремої людини. Мудрості тут нема ніякої. Засвоєння уроків нема ніяких. Якщо Путін спадкоємець ОУН і УПА, чому Путін весь час воює з бандерівцями? Польща сьогодні мирно п'є каву тільки тому, що ми тримаємо цю орду. Про бандерів буде світ знати. Під бандерівським прапором і з бандерівським гаслом «Слава Україні! Героям слава!» сьогодні Україна захищає Європу. По-перше, це гасло офіційно затвердили саме на зборах Організації українських націоналістів. Але якщо бандерівські гасла на підтримку України тепер промовляють у всьому світі, то постать і прізвище самого лідера ОУН не дає спокою десятиліттями. Ненависники з року в рік пошкоджують надмогильний хрест Бандері, а в рідному селі підривають його пам'ятники. Тепер в Старому Гринові ще й остерігаються ракет, бо уламки однієї вже падали. У цій хатинці народився Степан Бандера. На жаль, ми туди не можемо потрапити, познімати. Нам пояснили, це через війну, такі заходи безпеки. Я зараз би цю парасолу простромив оркові груди. Є коса, є вили. І десь заховали цей автомат, кріс. Це бандерівський. Вони просто його імені бояться, не то, що вони вигідно не знають. А чого бояться? От Кадирову це казав, що за Бандеру... Найдай його цей... Кадирівці вже слабі люди проти Бандери. Бандера – символ свободи. Вони не бояться самого Бандеру. Бандера – це вже як символ. Не страшний Бандера, а страшний, каже, той незламний дух, який сповідувало все те покоління, яке під іменем Бандери йшло в боротьбу. Адже Бандера була людина свого часу, свого покоління. І оту роботу, яку вони провели по тому, щоб змобілізувати український народ під ідею створення і відбудови української державності, оце є страшне. Страшне те, що українці зможуть зорганізуватися, дати відсіч і побудувати свою державу. От що найбільше лякає. Що це люди, які хочуть бути господарями на своїй землі. Шли селом партизани, і в кожного смуток і біль на лиці. Батько, до речі, був соратник Бандери. Казав його бити. Він себе підготовляв. Він робив такі вишки. Батько один зі свідків цієї історії, так? Був, так. Ну, то він вже він помер. Так. І батько ваш його бив? Бандеру? І ваш батько бив Бандеру? Він заставляв, каже, бий мене різкою, там, буком. Ну, а для чого? Він каже, та я його б'ю, але жалію бити. А він каже, та не так, ти бий добре. А батько каже, та я не можу, ти ж колега, друг. А він каже, отак от треба бити. Взяв той бук, і як мене, каже, тим боком витягнув. Аж тоді в мене з'явилася злість, каже, і бажання його. Він каже, отак, тепер треба бити. Лягає в сніг, тоді бере ремінь, себе б'є желізом по плечах, сильний до крові. Все, тоді бере, лягає, собі нігті, піднігки, голки на нозі і на руках. Все,
запихав у намені, то очевидець, служниця Бандери, батька була, а він був син ніби. Каже, я біжу, що ти, ну для чого? Я готую себе до великої боротьби з великим ворогом, який нависає нас, як на Україні. То істинно вона мені, та старесенька жіночка, розказувала, як він себе готував, як він себе гартував і все. З огляду на ту ситуацію по збереженню пам'яток від можливих артилерійських обстрілів чи ракетних обстрілів, як правильніше сказати, для того, щоб уберегти, тут стоїть хрест з могили Степана Бандери у Мюнхені. Представництво Росії десь на закордоні, можливо, що і в самому Мюнхені, здійснило такий акт вандалізму, що вони цей хрест просто зрушили і вдрулили. Спільними зусиллями за підтримки небайдужих людей, які здійснювали перевезення, фактично цей хрест ми привезли сюди, облаштували символічну могилу. У 90-му році, коли тут поставили перший в Україні пам'ятник Бандері, його одразу ж і підірвали за 2,5 місяці, поставили другий, за півроку його знову підірвали. І люди, які тут жили поруч, зараз цієї хати вже немає, їм буквально зносило вікна, поруйнувало дах. Вони зрозуміли, що місце це не дуже спокійне, небезпечне. І дійсно вже в 2018 році хтось підірвав двері вже новозбудованого великого музею. Підірвали напалмом задні двері, там у музейній споруді спалили, і вибухівку поставили під вхідні двері, то посипалося дуже багато склопакетів, пішло двері, пішли і отакі, шкоду робили. Знову ж таки, росіяни в своїх пропагандистських фільмах згадують Волинь, що ці бандерівці вбивали поляків і робили геноцид. Я вам хочу сказати, що і в ті моменти роздмухування, так, це був історичний факт. Шукати крайніх винуватих, зараз кожен буде обстоювати свою думку, тому що, зрозумійте правильно, кожен потерпів у цій братовбивчій війні. Кожен потерпів. Оскільки неправильно робили поляки, що давали сюди осадників, вони виростали тут, вони сприяли цьому. З іншого боку, коли зарізали твою сім'ю, вже як ти в повстанцях, ти повинен в якийсь спосіб був давати відсіч. Звідси оце все пішло. Було так зване примирення. Треба змиритися, нехай як воно було. Не потрібно казати, що це українці зініціювали. Не потрібно казати, що цього не було. Просто це, як кажуть, треба помолитися Богові і дивитися, щоб більше такого не повторювалося. От ви захистили хрест автентичний. Наскільки вважаєте, що сюди може щось прилетіти, зважаючи, що тут немає військових об'єктів, стратегічних об'єктів? Ворог в агонії буде робити все для того, щоб нанести найбільшу шкоду. Оскільки стоїть питання навіть можливості, аналітиками розглядається можливості запуску навіть оцих балістичних ракет, які є з місць їхніх зберігань. Точність їхня попадання невелика. Тобто досить така великий радіус може влучання бути. Можливо, воно може сюди прийти і спеціально, і не спеціально, тим більше, що випадки прильоту у наше село вже були. От якраз, каже, кусочок крила цієї ракети. Бачу, цей кусочок крила впав, не хвіст, а крило. Ні, весь хвіст, а от весь хвіст. Все воно тут повністю є, пройшлося воно добряче. Отут був цей. Вона була збита. Наскільки відчуваєте, ваше село зараз в небезпеці потенційній, бо тут народився Бандера, що москаль може сюди дойти? Ми готові до всього. Я хоч 73 роки, але я готовий зараз йти захищати Україну. Нас окопували Чорний ліс, то є Бандерівський, там були всі ці. Там є охорона, є все є. Для них кожна хата стане фортецею. У кожній хаті їх будуть бити. Ми готові стати до бою стіною, старі і малі. Вони окупувати нас в свій час не могли і далі не зможуть. Звідси тікати нікуди не потрібно. І ми звідси не збираємося тікати. Бомбосховище маєте, і бачу, Криївки. Так, це так.
А ви його не використовуєте як офіційне укриття під час війни? Ми рекомендуємо нашим працівникам, коли Сюди ховатись? Так, але Гарна акустика. Але працівники не бояться? ні, 100% пивниця, погріб. Від якого воно року? Відтоді, коли будувалася плебанія, з початку 900-х років. А що тут? Тут сім'я Бандери тримала картоплю. Харчі, чому лише картоплю? Капуста, огірки, квашені, все, що треба було зберігати. Так от, ті продукти, однозначно, що Штивка відправляли по щось піти принести з пивниці, так що і його там ноги ходили, бігали. Сама криниця автентична, а оце вже цямриння зверху вже зробили по-іншому. Може, міфи, які, для вашу думку, найбільш поширені і, можливо, смішні міфи про Степана Бандеру, які треба спростовувати? Спростовувати є багато чого. Спростувати треба і як Бандеру Ловеласа, який там десь за жінками ганявся. Спростувати, каже, якісь його моменти стараються подати як людину, яка діяла з вигодою для себе, у співпраці з німцями. Я просто розказую про те, що я знаю з телевізійних сюжетів, які вимагають спростовування. З приводу співпраці з німцями, що найбільше закидають? Наскільки вона була теж виправдана, на вашу? Ви розумієте, співпраця, назвемо так співпраця, коли Бандеру затримують в Холмі по дорозі в Україну, куди йдуть похідні групи, як його затримали, це інше питання, я не хочу на цьому акцентувати. Лише скажу, його привозять на переслуховування в Краків, від нього вимагають відректися від того, що, хлопці, ви ж проголосили акт відновлення української державності і фюрер про це нічого не знає. Так каже Бандера, я це робив з волі нашого народу і без погодження з будь-якою інстанцією, тому що відновлення нашої державності – це є не ваше питання, це є наше питання і це є питання нашого народу. В Росії називають бандерівці – це нацисти. Чи, на вашу думку, чому це не нацисти? Якби ви пояснили їм, чому бандерівці – це нацисти, а націоналісти? Чим відрізняються? Я думаю, що вони самі поймуть, що вони нацисти, а ми все-таки, а вони настоящі нацисти. Хто такий бандерівець? Як ви це описали одним-двома реченнями? Свобідна людина. Тут всі свобідні в селі? Так. А нам що? А нам що? Нам подивіться, в вишиванках люди ходять, діти ходять свобідно, ніхто не хоче оцього. І нікого ще не боїмо. Нікого ще не боїмо. Я себе відчуваю як націоналіст, як бандерівський дух. Серце Бандери у моєму серці. Між націоналізмом і нацизмом прірва. Суть нацизму полягає в тому, що одна нація вивищує себе біологічно над іншою нацією. Суть націоналізму полягає в тому, що нація, титульна нація, корінна нація, яка живе на своїй землі, панує на цій землі. У цьому і полягає суть націоналізму. Найцікавіше, що саме українці витворили унікальну модель націоналізму, що має національно-визвольний характер. Бо, скажімо, італійці витворили модель фашизму, німці витворили модель нацизму, московити витворили модель рашизму, а українці витворили унікальну ідеологію, яка не наступає ні на кого, а яка відновлює свою державність і яка утверджує своє право на своїй землі. Тому Бандерів дійсно буде знати цілий світ і знає. Та й саме прізвище означає прапор, тобто Байрактар.